А дом ее нога, а потом ее вперед. И немножко потрясем. Мы танцуем буги-буги, поворачиваем груди. И лапешки хлопаем под шаг. Танці, пісні та веселі ігри у пізнавально-розважальному центрі «Перші кроки» влаштували свято осені, і вихованці демонструють свої таланти батькам. Після концертної програми Марія поспішає показати мамі свої вироби, які під керівництвом вихователів виготовила з листя, каштанів та жолудів. Я прикрив оце це робила, паучки робила, і от дерево робила, і от такого язичка. Це, я так розумію, роботи наших діток. Свято, дуже атмосфера тепла, в такі похмурі дні нас так розкрасили. Додому ми йдемо сюди зі слізами, тому що мама, я ще хочу, нас. Супер, класно все. У центрі «Перші кроки» дитина може залишатися хоч годину, хоч цілий день з харчуванням і сном. Батьки зізнаються, на відміну від звичайних дитячих садочків, сюди їхні малята йдуть із задоволенням. Ми доволі молодий пізнавально-розважальний центр в місті Житомирі. Відкрилися лише в травні. Спочатку позиціонували себе як більш для старших діток, яких треба готувати до школи, вчити їх малюванню, якоїсь хореографічної майстерності, але потім зрозуміли, що не зайнята ніша саме для таких маленьких дітей, що не вистачає місць в садочку, і ми вирішили запропонувати батькам можливість залишити своїх дітей і мати вільний час. Ними тут займаються професійні педагоги, в них активне дозвілля та дуже насичена програма. Також особливість нашого центру в тому, що можна навіть залишити діток з 2 років. Наймолодшим відвідувачам закладу тут приділяють особливу увагу. Так, ось так, пробуй. І Мілана хоче. Молодці! Завдяки тому, що у молодшій групі навчається до 5 дітей, вихователь встигає індивідуально підійти до зацікавлень кожного малюка. Це дидактична гра, ми годуємо тваринок різних, ось таких тваринок. Вивчаємо, що хто їсть. Да, Ігорчик? Мами вихованців не приховують, вони у захваті від пізнавально-розважального центру «Перші кроки», адже можуть займатися справами, доки малята цікаво і з користю проводять час. Нам подобається. Да, у тебе є мотоцикл. Здорово! Ну, это показатель, когда ребенок бежит в садик каждое утро. Он спокойно утром одевается. И говорю, мы едем сегодня в садик. Да, идет. Он с таким восторгом, он все рассказывает на своем языке. Он, ему нравится, он довольный. Мы ходим сюди майже з моменту відкриття. Так як поблизу дому було, вибрали цей садочок і залишились дуже задоволеними. Я довіряю повністю персоналу. Вдячна персоналу за те, що він знає 15 слів на англійській мові. І всякі різні факти. Він приходить додому, щоразу мене дивує чимось новеньким. Я завжди спостерігаю, так приходжу зарані, як тут з ним займаються. Дуже весело, класно. Всім раджу сюди ходити, всіх діток сюди приводити. Думаю, батьки будуть спокійні, дітки так. Дякую.